І от сьогодні я сама приїхала, я з Рівненської області, сама сіла, якось за свої кошти, приїхала сюди, тому що інакше не можу. Тому що треба подивитися на ці місця, де ці хлопці загинули, де, де плаче все. Ми жили навіть з такими, ні воєнними, це ми жили разом з хлопцями.